шановні колеги! Мене звати Богданова Вікторія, я вчителька хімії Дніпропетровської області. Я запрошую вас на свій виступ, який відбудеться в рамках інтернет-інтенсиву, інтернет-сервіси у діяльності вчителя. На своєму виступі я вам розповім про використання сервісу Google Classroom у навчальній та позанавчальній діяльності вчителів. Я розповім коротенько про історію цього цікавого сервісу, про використання, про перспективи використання, розповім, як користуватися цим сервісом на різних гаджетах, включаючи мобільні телефони. А під час прямої трансляції, хто буде дивитися наживо, ті отримають невеличкий сюрприз. Запрошую вас до зустрічі!